Що, любі друзі, усім знову привіт! Ми раді вас всіх бачити. Сподіваюся, ви підготували все необхідне. Зараз у нас урок живопису з пані Аліни. Пані Аліна, доброго дня, ми готові! Доброго дня, наші юні художники, учні нашої творчої майстерні. Рада сьогодні з вами знову зустрітися для того, щоб помалювати щось цікавеньке, щось надзвичайно красиве і захопливе знову. Отже, в нас сьогодні цікава тема – біле лотаття та рибки, дивосвіт озера. Я думаю, що зараз багато хто з вас гуляє в парку біля озера з батьками і бачить дуже-дуже красиві бачить дуже красиві водяні квіти, лілії, і, можливо, хтось тримає різного виду золотих рибок у себе вдома. Ну, ось цим ми з вами будемо займатися. Отже, дивіться, дітки, я завантажила вам сьогодні для змальовування ось такі чудові картинки, які мене особисто надихають. Оце моя, дві перші картинки, це мої, я сьогодні одну для вас намалювала, а інша з феєю на озері, це я малювала колись для дитячих віршів. А це те, що мене дуже надихає, це картини китайських та японських майстрів, які дуже люблять малювати також такі гарні сюжети, як біле лотаття, рожеві лілії, лотоси і рибки, які плавають поміж ними. Це дуже красиво. Це вважається, що це заспокоює нас, дарує нам спокій, приємне зосередження. Отож, сьогодні ми з вами трошки долучимося до цієї східної мудрості, споглядання краси, і споглядаючи красу, самі створимо щось цікаве. Отже, дітки, перед тим, як відповідати на ваші запитання, я обов'язково з вами поспілкуюся, як завжди. Я прошу вас, подивіться, можна малювати на білому фоні, дітки? Можна малювати на білому фоні сьогодні, тому що... В принципі, ця картинка, да, поспілкуюся, Ігорчик. В принципі, ця картинка на білому фоні теж малюється. Але я вирішила зробити такий легкий, красивий, сірувато-зелений фон. Отже, дітки, сьогодні вибір за вами. Єгорка, поспілкуюсь трошки пізніше. Ви можете або малювати, залишити фон білим. Давайте, напевно, що білим фон залишимо, добре? Тому що мене попросили трошки закінчити раніше ефір, добре? Тому давайте ми все-таки залишимо фон білий, тому що я боюся, що він у вас не встигне висохнути. Почули мене так, що сьогодні трошки буде менше часу для малювання, тож давайте ми фон залишимо білий. Поки я відповідаю трошки на ваші запитання, поки ви діти собі придумуйте, який дивосвіт озера ви хочете намалювати. Добре? Ви ж знаєте, що я завжди вам даю тему, розповідаю вам, як гарно її виконати. Я вас надихаю, так, ніби трошки ваша не тільки вчителька, а трошки творча муза. А ви повинні придумати щось своє, створіть щось цікаве. Що ви бачите на озері, коли гуляєте? Давайте побачимо там якісь красиві рибки, якісь красиві квіти, можливо, хтось намалює жабку, можливо, хтось намалює гарного метелика або бабку. Бабка, це знаєте, так? Для російськомовних це стрікоза. Давайте придумаємо, згадаємо те, що ми бачимо, і створимо свій цікавий, сповнений краси, спокою та любові малюночок. А зараз, дітки, будемо подивитися на вашу виставочку. Дуже багато запитань, дітки. Я відповім, обіцяю. Давайте так, виставка, а потім запитання. Домовилися? Ну, дуже багато запитань, що з самого початку. Добре, давайте позапитую. Єгор перший. Єгор, що ти хотів запитати? Єгорка.
А що можна робити? Я тільки приєднався. Ой, ти молодець, моє ж розповідаю, Єгорка. А зараз поки що чекай, будеш малювати на білому фоні. Дітки, якщо в когось сьогодні листочок буде довго сохнути, беріть інший, малюйте на білому фоні. Нас сьогодні попросили не затримуватися. Добренько? Єгорка, дивишся виставку з нами і готуєшся малювати чарівну золоту рибку. А Стефанія, ти слухаю, що ти хотіла запитати, я тебе запам'ятала. А потім Аліса запитує. Стефанія, дайте дівчинці мікрофон. Аліна Костенко, так. Стефанія, так, там дівчинка. Я не Аліна. Це по-перше, це моя мама. Я знаю. Стефанія. Я ж кажу Стефанія на тебе, в тебе підписано так. А що ти хотіла запитати, Стефанія? Я хотіла запитати, а можна, поки ви всі запитуєте, то я буду малювати на синьому фоні, все одно в мене він довго не буде сохнути. Звичайно, Стефанія, якщо тобі подобається синій. Він картонний якийсь, а не листок. Добре. Малюй на синьому фоні. Можна. Діти, ще раз повторюю. Молодець. Добре, дітки, вибір ваший. Або білий фон, або кольоровий. Але кольоровий може трошечки довше сохнути, а нас попросили сьогодні не затримуватися. Аліса, твоє запитаннячко. Потім Єва. Так, добрий вечір. Я вирішила малювати на синьому фоні, та я хотіла вам показати малюнок, який я намалювала. О, краса яка! Ну, ти молодчинка! Подивіться, дітки, Аліса нас створила цікавий пейзаж із заходом сонця, із красивими пташками, які там летять, гуаші. Бачите, як гарно? Вже майже як доросла художниця. Ну, чому майже? Вже як доросла художниця. Молодець, Аліса. А що ти хотіла ще запитати? Все. Все, да? Добре. А Єва, потім Кирил. А обов'язково красками малювати. А ти що маєш, Єва, сьогодні? Фломастери, олівці, ну, фарби теж. А, фломастери, олівці. Бажано фарбами, це буде красивіше, і я показую демонстрацію фарбами. Можеш малювати на білому фоні, так легше, добре? Да. А Діма, а потім Михайло Климець. Діма Фріж. Я хотів сказати, по-перше, що у мене фон секундно сохне, тому просто я тільки що намалював, у мене вже все висохло. І по-друге, я буду типу, у мене буде так, закат сонця і буде видно сонце, типу, в морі. Добре, молодець. Я дуже рада, Дімочка, що ти придумав цілу композицію і такий вже захоплений, що вже не відірвешся. Але, Дімочка, зваж, що твій фон такий гарний, буде довго сохнути, домовилися. Ну, я не буду вас лякати цим. Ви знаєте, що можна феном підсушити, що можна десь у віконі чи на підвіконня покласти, чи винести на ганок, чи на балкончик, для того, щоб воно швидше підсохло. Михайлик Климець, будь ласка, ти. Я хотів запитати, а якщо у мене немає синього кольору фарби, у мене тільки 6 ось таких ось кольорів. А там синій, хіба нема синього, дивися. Я бачу є фіолетовий, є білий, жовтий, красний, зелений, фіолетовий та чорний. Оце перший раз бачу набір фарб, в якому немає синього. Але є фіолетовий. Давай тоді замість синього використаємо фіолетовий колір. Домовилися, Михайлик? Так. Добре. І в нас ще є одне запитання від хлопчик підписаний... Георгій. Георгій, так. Георгій Ілюк. Прошу, будь ласка, Георгій. А можна вже починати малювати? Звичайно, можна. Ти на білому фоні малюватимеш, так? Диво світ озера. Так. На білому? Добре. Дітки, спочатку... Просити, можна взяти синій фон, синій листок? Звичайно, можна кольоровий папір використовувати. Хлопчики, єдине, що Георгій та його друг... Дітки, спочатку ми промальовуємо олівце.
намічаємо добре, а потім фарбами, щоб не було у нас розмазні. Домовилися? Спочатку ми олівцем намічаємо, а потім фарбочками. Отже, дітки, сьогодні вибір за вами. Ви малюєте або по білому фону, або по кольоровому. А я зараз швиденько покажу вам чудову виставку. Я не можу її не показати, бо вона дуже чудова. Отже, ми малювали дивовижні українські квіти соняхи в полі. Гринько, Єва справилася чудово з задачею, хочу сказати, що дитинка в 5 років намалювала дуже красиво. Помагав їй хтось чи ні, не знаю, але вийшло просто супер. Аліса 9 років теж гарненько намалювала, так? Мені теж подобається акварелькою. Софія 4 рочки теж надіслала нам таку милу роботу. А Златка молодець, гарно дуже. Прямо мені дуже сподобалися твої серединочки з крапочками і пташки, і хмарки. Каріна, я вже казала, що у Каріни дуже гарно вийшла картинка, оця декоративно по в українському стилі такому, з таким жучком і з ластівочкою. А Наталія 6 рочків теж нам надіслала таку цікаву картинку, листочки промалювала, пташечок намалювала. Олександра 6 років, яскраво в неї вийшло, може там щось трошки в неї по формі ще не добре вийшло, але вже по кольору вийшло гарно. Вікуля 4 роки у нас дуже гарно малює. Надіслала нам ось такі яскраві дивовижні соняхи. Єдине, що трошки темнувата фотографія. Не все можемо роздивитися, але гарно. Марк 6 років молодець. Мені дуже подобається, Марк, твоя робота. Це гарно. Так само Карінка Колісніченко теж молодець. 9 років гарно. Такий метелик у тебе крупний вийшов. І він так летить, значить. Ну, мені сподобалося, якось воно яскраво, і соковито, і форма читається. Є на чому подивитися оку, так? Ось Карінина картинка та Марка. Ми дивимося, і зразу нам щось цікаво, ми хочемо щось роздивлятися. А нам надіслала також невеличка братик і сестричка, вони малювали вдома, квіточки в них були. Значить, такий як гербарій невеличкий, така, і вони також малювали, ось цікаво також у них повиходило. Так, це якісь такі маленькі квіти, не соняхи, вони декоративні в дворі ростуть. Йова Вікторія, 5 років, ну на 5 років це гарно, на 5 років я не беруся щось там підправляти, 5 років це такий вік, коли художники якраз дуже-дуже відкрито, яскраво і безпосередньо малюють, а нам залишається тільки їх розуміти. Да? Соняшники дуже гарно прямо вийшли в неї на свій вік. Марк 6 років, мені теж дуже подобається його картинка. Ось Марк, здається, дві картинки вислав. Так? Ось тут Марк 6 років, ось тут Марк 6 років, але я не знаю, можливо, це у нас два різних Марка. Дуже, значить, і він намалював мольберт, а на мольберту його картина. Молодець. Соняхи ростуть, літають пташки, а то стоїть мольберт, і на мольберті намальована картина. Мені подобаються ваші фантазії, як ви розвиваєте по-своєму свій сюжет. Єва Сапронова, 6 років, надіслала нам ось таку милу картинку, яка мені також сподобалася. Ви ж, дітки, молодці, дуже дякую вам за надіслані творчі картинки. Я таким чином ми їх дивимося на ваше творче зростання і, значить, разом створюємо так наше невеличке мистецтво. Так що я вдячна всім, хто попрацював, закінчив і надіслав свої творчі роботи. Ну, а зараз буду відповідати на ваші запитання, але перед цим я включаю демонстрацію, щоб ви дивилися. Отже, дітки, в мене то, звичайно, вже підсохло, все добре. Починаємо зі мною, дітки, для того, щоб не була в нас те, що називається каша-малаша українською мовою, так, або розмазня, коли все воно ось таке, ми з цим в вашому віці трошки боремося. Ми для того, щоб трималася форма, це в нас, якщо є нові учні, ми завжди спочатку трошечки намічаємо форму олівцем. Добре, щоб не було каші-малаші на листочку. Ми намітили, ось це в нас буде листочок круглий, а тепер намічаємо квіточку. Дітки, зараз беремо олівця і малюємо за мною. Можна малювати свій сюжет, можна малювати свої квіточки, бо
бувають лотоси рожеві, біле латаття, бувають жовті лілеї. Будь ласка, вигадуйте свою власну квіточку. Рибок малюємо, які там плавають поміж ними. Ви можете вигадати щось своє. Я ж кажу, будь ласка, феї, русалоньки, навіть маленькі русалоньки там можуть плавати, жучки, метелики, бабки. Будь ласка, вигадайте. Це ваша фантазія, ваша уява. Я вас надихнула, розказала вам про таку чудову східну традицію китайського та японського мистецтва, яке я особисто дуже люблю і ціную, малювати. І таким чином вважалося, що вони створюють красу, гармонію і спокій у своїй душі і в своєму домі. І ми слідуємо ці гарні традиції, створимо з вами красу, спокій і гармонію, в першу чергу, в нашому власному, в нашій власній душі, в нашому серці. Так? А тепер я відповідаю на ваше запитання. Стефанія, будь ласка, що ти хотіла запитати? Я хотіла сказати, що я вам, ну, я відправляла вчора картинку свою. А ти підписувала її? Мам, я не знаю, чи мама підписала. Можливо, мама не підписала. Всі дітки, я всі картинки, які я знайшла, я публікую. А де ж вона відправила? Ну, конкретно картинки. Вона відправила в цьому, як її, ну, такому цьому з папіру, як він називається? Самольотика. На синьому фоні. Телеграму вона відправила, так? Так. Да. Стефанія, я ще перевірю обов'язково після цього уроку, я тобі обіцяю, не хвилюйся. Я хотіла сказати, перевірю, що я... якщо знайду, то я на наступний раз її покажу. Домовилися? Добре. Так, а ще що? Я хотіла сказати, що я малюю хвильки на мікролівцем, і в мене будуть русалочки плавати, лілії будуть, золоті рибки. Молодчинка, дуже мені подобається твоя як ідея. Як у вас буде? Так, не те, так. Що ви показуєте. Ні, будеш все по-своєму малювати, звичайно. Звичайно, будеш все малювати, як сама захочеш. Михайлик, будь ласка, твоє запитаннячко. У мене два запитання. Перше запитання, а для чого потрібно було білило? А ти не бачиш? А подивись на мою презентацію. Ти не бачиш, навіщо мені потрібно було білило? Якого кольору лілеї в мене? Біло. А можна краскою білою це намалювати? Фарбою білою? Ну, звичайно, можна. А чому ні? Друге запитання. Я просто не встигаю. А ти не треба хвилюватися, Михайлик. Ви просто дуже швидко на презентації малюєте. Я взагалі швидше, ніж ти малюєш. Пензлик ось такий маленький. А, Михайлику, не треба хвилюватися за те, що ти не встигаєш. Ти можеш намалювати не весь малюнок. Намалюй частинку. Намалюй одну квіточку, одну рибку, одного метелика. І тебе буде достатньо. Тепер у мене запитання. Ти малюєш по білому фоні чи по кольоровому, скажи? На білому. Ага, по білому. Тоді, будь ласка, можеш, звичайно, лілею не замальовувати. А можеш намалювати її рожеву або жовту, домовилися? Бо я ж то малюю по кольоровому, і я білило використовую. Ти можеш залишити білий колір паперу, якщо захочеш. Зрозумів мене, так? Так. Так, добре. І не поспішай, не хвилюйся. Я не встигаю. Малюю те, що ти встигаєш. Малюю своєю швидкістю. Добре, звичайно, я швидше малюю. Я ж доросла, художниця до того ж. А Кирил Морозов, я тебе слухаю. Ти щось хотів запитати? Так, я хотів показати. Так, в мене ось так виходить. А що це таке? Ось в мене тут лататча, тут в мене рідічка, а це комашок. Комашок, а камиш. Камиш, очерет. Так. Очерет. Кирюша, я дивлюся зблизька, знаєш, я поки що бачу тільки темні плями. А що то ти таке на мене? А, ти олівцем малюєш. А ти якусь рибку туди намалюєш, скажи, Кирюш?
рибку якусь давай намалюй туди, добре? Рибку, а метелика намалюй туди якогось. Ніка, будь ласка, ти. Ніка. А надо фон рисувати акварелью? Нікося, якщо ти тільки починаєш малювати, то уже не малюй фон, добре? Малюй по білому тлі. Я так подсоединилась, і так, так. Я вже, ну... Вот. А, замалювала вже. Ну, то так. Як... І він у мене вже вистав. Тому що я рисувала акварелью, і я немного лежала води туди, в краску, тому воно вже вистав. Добре, бери тоді бери тоді зі мною зараз рибок, малюй цих лілії, добре? Можеш придумати щось своє. Можеш, якщо маєш якийсь ставочок поруч з ліліями, можеш по пам'яті намалювати те, що ти сама бачила. Головне, щоб листочок сухий був, ти ж пам'ятаєш, да, Нікуся? Щоб листочок сухий був, щоб не текло каші, щоб не було. Карінка, слухаю тебе. Я хотіла показати, що в мене виходить. А покажи, будь ласка. Дивіться, я хотіла сказати, що я можу раніше піти, бо я вже риб зробила. Ну, майже зробила. Ага, які в тебе риби плавають. А я не проти, що якщо ти закінчиш раніше, будь ласка. А мені подобаються твої рибки, давай продовжуй далі. Листочки закінчуй. Це ж молодша група, а ти в нас трошки старша. Тому ж так, тож, дітки, не хвилюйтеся, щоб не хвилювалася малеча. У нас тут є трошки старші, по 8, по 9 років, по 7. А тому кому 4 роки, не потрібно хвилюватися. Добре, хто там не встигає. У нас тут трошки зараз і старші почали під'єднуватися. Це добре, це чудово, але вони трошки швидше малюють. А малечі не треба хвилюватися з цього приводу. Михайлик, будь ласка, ти, а потім Златка. У мене є дві поради. Поради прямо. Ну, мені цікаво. Які. Я змінив кісточку чуть побільше. І друге, я вспомнив, що можна на вашому ютуб-каналі передивитися це відео. Звичайно, можна, але набагато краще під'єднатися до нашого живого спілкування, до нашого уроку. А пензлик – молодчинка, що ти використовуєш і товстий, і тоненький. Це правильно, я також використовую різної розміру пензлики. Що, вже трошки краще встигаєш, Михайлик? Ну, не дуже. В мене ще листика осталось домалювати. Добре, Михайлику, ти не хвилюйся, ти можеш обрати частинку. Обери квіточку, рибку одну, добре? І малюй не все, а фрагментик цієї картинки. Дітки вже знають, що я більше стимулюю уяву, ніж ні в якому разі не примушую перемальовувати. Златка, я тебе слухаю, що ти хотіла запитати? Не запитати, а показати, що в мене виходить. Покажи, будь ласка, ти. Так, в мене олівці почала малювати лататі. Ага, рибки в тебе такі плавають. Молодець. А ти чим малюєш сьогодні? Фарбами, Злата? Так, фарбами гуашу. Чудово, чудово, чудово. Молодець, знаєш, ти гарно малюєш. Давай, квіточку закомпонувала, там квіточку десь посадила? Так. Ага, добре, добре. Якщо посадила квітку, то взагалі буде чудово. Так, ну що ж, тоді продовжуємо разом з вами. Значить, я ще раз кажу, що в нас тут є і старші, і менші, трошки ми всі разом, тож у кожного своя швидкість. Та? У нас є зовсім маленькі, по 4, по 5 рочків, а є трошки старші. Тож не потрібно засмучуватися. Тим більше, хто сильно, я звертаюся до молодшої групи, кому сильно хочеться плакати, той завжди знає, що треба підняти руку, я завжди розкажу, допоможу, подивлюся, відповім на всі запитання для того, щоб гарно було, так? Для того, щоб ніхто не засмучувався. А так, дивіться, як я малюю, і малюйте по-своєму. Я вам завжди показую, як то сказати, я вам завжди показую,
просто приклад, так, приклад. А ви, надихаю вас трошки як муза, а ви створюєте ще своє. Аліса, слухаю, що ти хотіла запитати? Я хотіла показати, що в мене виходить. Покажи, будь ласка. О, які красиві рибки, і латаття гарне, молодець, молодець. Алісочка, в тебе внизу трошечки ота місце, да, в куточку. Домалюй, будь ласка, там листочок. Бачиш, оцей куточок справа внизу, так? Там трошки забагато місця. Давай ми накидаємо там круглий листочок, і буде просто чудово. І потрошку розмальовуй, так мені дуже подобається. Дякую. Ну, я для того, щоб намалювати такі красиві білі лілії, я використовую магічну фарбу, яка називається білила. І додаю до неї трошечки краплиночку різних кольорів. Краплиночку рожевого, краплиночку блакитного, краплиночку сірого. І таким чином я малюю різними відтінками білого кольору. Це дуже красивий колір, який насправді, ну, хіба що на яскраво-блискучому снігу, коли ви на снігу стоїте, отоді він по-справжньому білий. А так він також дуже мінливий. Тож, дітки, до білого можна додавати краплиночку синього, краплиночку жовтого, краплиночку червоного, і ви побачите чудові результати, чудові ефекти, які дає цей колір, який він стає багатий відтінками. Карінка, ти хотіла показати, поспілкуватися, так? Показуй, що я хотіла вийшло. Показати свою так. картинку. Мені залишилось тільки зелене латаття намалювати. Так, так, я бачу твої гарні рибки, а можеш мені трошки ближче показати? Здалеку вони в тебе гарні і зблизька, нічого, очки прямо вони мають. А Карінка, ти гуашу малюєш, так? Гуашу? Ну, я частенько акварелью малюю. А оце зараз чим ти малюєш? Гуашими фарбами? Ну, білий колір, то я малюю гуашою, а так. Всі інші акварелью. Ага, добре, добре. Ну що ж, в тебе гарно йде, продовжуй. Ти почула, да, що білий колір, особливо на білому фоні, ми змішуємо з різними відтіночками, так? І тоді він у вас не буде зливатися з білим кольором. У вас папір білого кольору, так? Бо в мене то фон кольоровий, сіренький. А у вас може бути білий фон і біла лілія. Як же її розрізнити? Додайте краплиночку синього. Давайте, живопис – це магія кольорів, які дуже впливають позитивно на нашу душу. Так? Давайте повчимося сьогодні філософії сходу, розслабленості, умиротворенню. І просто займемося тим, що ми трошки позмішуємо кольори. Додамо краплиночку сірого до білого, краплиночку синього, краплиночку рожевого. І подивимося, які красиві кольори вийдуть. І ті, які вам сподобаються, ви покладете на папір. І ви побачите, що ваша лілія зацвіте магічно. Так? І вона не буде здаватися білою лілією по білому фоні. Ви можете додати, іноді лілії мають такі красиві рожеві, значить, переливи, так, рожеві краї. Пофантазуйте, пригадайте, яку лілію ви бачили у вас в парку, або яка вам подобається. А я відповідаю на запитання. Михайлик, прошу. Я дуже-дуже сильно не встигаю. А що ти малюєш? Покажи, будь ласка, що в тебе виходить. Поки вже фон закінчив, вже починаю робити контури рибок та лілії. Михайлико, а ти вже почав робити, так? Рибки намітив? Мені трошки не видно. Одну. Трошки в нього пропадає трошки інтернет у Михайлика. Так. Михайлику, я тобі дам таку пораду. Ти візьми, намалюй одну рибку і одну квітку. Домовилися, Михайлик? Ти мене почув? Бо в тебе інтернет трошки пропадає. Ти мене почув, Михайлик? Одну рибку намалюй і одну квіточку. Ти почув мене тепер, так? Хочу, щоб, наприклад, жінка стояла та малювала ось цю красу, та рибки плавали,
І був такий хоча б не маленький живопис. Да, так а ми чим займаємося? Живописом, ось я тобі малюю красу, а ти за мною повторяєш. Кажу, тобі не треба все перемальовувати. Давай одну рибку намалюй і одну квітку, і один листочок. І з тебе буде достатньо. Домовилися? Я зрозуміла, що ти ще трошки не встигаєш за нами. Тож давай трохи зменшую сюжет. Ніка, потім Марінка. Ніка. А ви от розказували, то, що от є от з таким от розовим оттінком лілі. Латація. Так, так, є з розовим. Не знаю, як це на русском. Лілія. Водна лілія, так. Вот. Коли мені було, год назад, наверное, 8 лет, ми їздили на річку. И я с кругом своим маленьким отплыла и подальше отплыла от берега. И там я увидела вот белые такие лилии и одну такую вот с розовым оттенком. Ага, добре, Ніка. Такие красивые были. Так хотелось вырвать, но мама сказала, что нельзя, потому что штраф за это будет. Так, правильно мама тобі розповіла, лілії рвати не можна, тим більше вони дуже швидко в'януть, вони не стоять у воді. Ну що ж, ти можеш намалювати по пам'яті свої лілії, які ти пам'ятаєш, які ти пригадуєш, рожеві, так, а є ще жовті, такі як свічечки на воді красиві. Отож, згадуйте, робіть щось своє. Марінка, потім Вікуся. Маріна? Марина Масло. Підписано Марина Масло. Я не знаю, може вас по-іншому звати. Дайте, будь ласка, слово цій дівчинці. Тебе Маринка звати? Так, Маринка? Ні. Ні? А як тебе звати? Скажи мені. Як звати тебе? Ім'я можеш мені сказати, ні? Соломія. О, Соломія, приємно познайомитися. Або, можливо, ти вже раніше була, так? Просто інший підпис, інше. Покажи, будь ласка, свою чудову черепашку нам. А це мою маму так... Це мою маму так звути. Добре, добре. Звати. Дякую, що змінили. А нікнейм, тому що не... У мене ось така черепашка. Так, так. Мені подобається твій, значить, сюжет. Черепашка, лілія росте. А скажи, а що то на черепашці таке рожеве в неї на панцирі, а? Лілія намальована. А, то намальована лілія. Ну, добре, Соломійка, мені подобається твій сюжет. А рибку не будеш ще поруч малювати? Вона в тебе в водичці плаває, черепашка? Так. А давай ми трошки хвильки ще намалюємо блакитним кольором. Тільки не зіпсуй трошечки, покажи хвильки. Домовилися, да? Чому я тобі кажу? А ти візьми, будь ласка, блакитний колір і так хвильку намалюй, одну чи дві. Блакитним, добре, біля черепашки. І буде зрозуміло, що черепашка в воді. Домовилися? І це буде вже закінчений малюночок в тебе. А потім покажеш мені знову. А, Вікуся, будь ласка, Віка. Во, я малюнку хочу показати вам. О, ну ти придумала, молодчинка, Віка. А це в тебе фейка, скажи мені трошки. Фея. Фея, фея, молоде. Ага. На лотатці фея. А це рибка підплила. А то лілія біла. Так, так. Ну, молодець, Віка, молодець. У нас... Покажи, від... да. До побачення, дуже гарно, молодець, Вікуся. Вікуся у нас має 4 роки, погано, ще не зовсім добре балакає, але вже свої ідеї навчилася виражати фарбами. Можливо, навіть краще малює, ніж балакає. Тож таке буває. Єва, будь ласка. Я вже намалювала. Показуй, будь ласка, нам. Ти так швидко. О, який в тебе дивосвіт просто. А можеш трошки ближче, дитинко, і розкажи мені трошки, рибу я там побачила. Риба підскочила вверх. А, то риба вверх підскочила. Угу.
А що то над рибкою таке? Ой, розтікається, Єва, поклади, напевно, бо прямо мені на мене на очах краплинка вниз капнула. А ти там листочок? А над рибкою то метелик. А, то ще метелик, добре. Значить, у тебе вони, рибка вискочила з води і метелик пролетів. Скажи, Єва, а ти не забула листочки зелені намалювати, га? Ні, вони просто ще не висохли якось. Вони підсохнуть. Ну, добре, добре, Єва. Якщо не забула, то молодець. Я просто, можливо, не роздивилася, бо я дивлюся на камеру, краплинка котиться. Я кажу, поклади, бо ще розтечеться. Добре, висохне, потім надішлеш нам або покажеш. Тут Діма, ще будь ласка. Що-що? Тут ще закат. А, захід сонця. Я побачила, що ідея цікава, що дуже багато всього, але, на жаль, вона намальована. Не то, щоб на жаль, це нормально. Вона просто тече прямо на камеру. Крапельки капають. І я боюся, що вона прямо в нас на очах зіпсується. Тож хай підсохне, а потім ще раз покажеш або надішлеш нам в коментарі до цього уроку. А, Діма, будь ласка. Я намалював ось так. Да, намалював. А, показуй, трошки нагору. О, яка в тебе жовта квітка, жовтувата. А рибка там є, скажи, Діма? О, риби. Оце зелене, подивись. Зелене ось це і ось це. Типу, щука хоче з'їсти цю рибу, а це карась. Він розпустить. А це карась. Ага, ну ти молодець. А це великий, то в тебе короб такий червоний, да, Діма? Ні, це ж оцей захід сонця, типу. Оце чатка сонця, а це переливається. Дімочка, я тільки одне попрошу в тебе. Лілія в тебе нормально вийшла. А ти візьми зараз, будь ласка, зелений колір і зроби листочок круглий, наче та тарілочка. Подивися, подивися, будь ласочка, Діма. Зможеш ти намалювати, ти просто повинен трошки перестати спішити, заспокоїтися, і в тебе вийде. Подивись, Діма, листочок схожий на тарілочку, так? Ніби така зелена тарілочка з такою чудовою якимось тістечком, да? Таким із цукровою пудрою обсипаним. Оце наша лілія. Давай ми намалюємо листочок круглий, і в тебе відразу буде набагато краще, обіцяю тобі, добре? Відразу глядач подивиться і скаже, о, а це лілія на річці. Тому що коли листочок в тебе не круглий, глядач не може зрозуміти, що це листочок. А Каріна, потім Стефанія, потім Михайлик. Каріна, слухаю тебе, Карінка. Я хотіла сказати дві речі. Перше, я хочу показати свою картину, а друге, що я вже її повністю закінчила і хочу вже відключитися. Добре, добре, Карінка. Якщо закінчила, показуй, звичайно, вже. А, показуй, що в тебе вийшло сьогодні. Ага, рибки вийшли і квітки вийшли. Ну що ж, Карінка, ти можеш закінчувати справді. А, якщо потім матимеш бажання, можеш ще трошечки квіточки красивіші зробити. Добре? Але коли відпочинеш. Але в цілому у тебе вже гарно вийшло, є на що подивитися. Я думаю, всі бачать, що у Каріни вийшла ця картинка. Ну все тоді. А Стефанія, будь ласка, тебе слухаю. Я ще хотіла показати свій малюнок. Так. Це в мене фея, це дві рибки, як у вас. Ото там на попередньому малюнку для книжки. Оце в мене лілія, а це лататя. Так, так, так. Лілія, лататя, феї. Молодець. Покажи мені, будь ласка, ще трошечки. Ще покажи, потримай. А мені дуже подобається, як в тебе виходить. Стефанія, а ти можеш взяти темно-зелений колір і намалювати листочок круглий, як та тарілочка біля лілії, добре? То я там два слої там таких. Просто я білилом намалювала білу квітку, його там не видно. У мене, типу, вона тільки розпускається. Дитинко, там листочків не видно, розумієш? Я відмалюю її. Давай трошечки листочки, да, дітки? Дітки маленькі, молодша група, листочок круглий, наче та тарілочка. Добре, давайте зробимо круглі листочки, і вас зразу лілія буде красивішою здаватися. А Михайлик, тебе слухаю. А ви зможете відправити потім у групу під ось
цим ось посиланням ось відео. Відправити. Михайлику, ти можеш подивитися потім трансляцію на Ютубі. Скажи, в тебе щось не виходить? Ну, трохи, да. А ну покажи мені, я тобі допоможу. Тобто ось ця ось лілія, вона якась не така, як у вас. А, ну звичайно. Михайлику, давай ти візьмеш білий колір. Ти маєш білий колір? Так. А давай ми візьмемо зараз чисто білий колір і намалюємо лілію трошки більшу. Добре? Прямо пензликом. Дивися, лілія. Лілія, вона ніби схожа на таку корону, так? Давай подивимося, вони такі зубці є. Вона наче трошки схожа на білу корону. Вона така королівська, ця лілія, квітка. Давай ми намалюємо таку квітку лілію, яка трошки схожа на білу корону і трошки схожа на чашечку. Так, вона на чашечку також схожа. Давай візьмемо чисто білий колір, поки що тобі ще зарані змішувати. Ти в нас... мабуть, не дуже багато займався з нами. Давай ми ще візьмемо. Це вже другий урок. Ну, то другий урок, а в нас дітки 4 минути займаються. Леви малював і ось сьогодні. Ну, мені приємно, що ти до нас приєднуєшся, але в нас учні є, що по 4 місяці малюють, тож вони, звичайно, малюють краще. Давай візьмемо чисто білий колір і намалюємо лілію у формі такого, нібито... такої чашечки білої. Так, давай візьмемо, зробимо білу красиву чашечку з жовтою серединкою, добре? І зубці, наче корона. Давай попрацюй над цією формою чисто білим кольором. Прямо бери коробочку, баночку гуаші і прямо з баночки, поки що не мішай відтінки. А потім буде видно, добре? А потім намалюєш зелений листочок круглий, на якій, на кому вона стоїть. І на, то, тобі буде достатньо на сьогодні. Златка, слухаю. Златочка. Я хотіла показати, що в мене виходить. Показуй, будь ласка. Листочок круглий, лілея рожева. Ну, молодець, тебе гарненько виходить. Так, так, продовжуй. Не хвилюйся, що довго малюєш, да? Продовжуй так, як ти можеш, да? Закінчиш сьогодні чи завтра, ти знаєш, добре? Дітки, хтось малює швидше, хтось довше. Не треба ніколи хвилюватися, дивитися, що хтось там уже намалював. Так, хтось намалював, а вчителька, дивіться, ще не намалювала, да? Тобто Аня та Іра, молодці, дівчатка, ви, мабуть, вдвох малювали сестрички, так? Ви сестрички вдвох малювали, так? Дівчатка, Аня та Іра, це сестрички, ні? А підписано, Аня та Іра, ти Аня чи Іра? Аня. Аня. Анічка, молодець, гарненько в тебе вийшло, мені подобається. Подивіться, як хвильки малювати. Да, ось у Аня, вона теж не малювала фон, але намалювала хвильки синіми. Ми розуміємо, що це водичка, рибки в тебе непогано вийшли, і лілія красива біла. Так що можеш закінчувати, уже молодець, в тебе вже щось вийшло, Анюта. Стефанія, ти, слухаю тебе, показую. Листочки зробила кругленькі? Я вже домалювалася. Так, так, ти у нас трошки ще нетерпляче. Покажи, будь ласка, можна, можна вже буде. Вишлиш мені, будь ласка, я потім трошки краще пороздивляюся. Добре, можна я відключуся вже? Можна, можна вже. Так, ти вже домалювала, добре, можна відпочивати. До побачення. Наталя, будь ласка. О, Наташа, молодець, супер, красивий. Так, і рибка є, і лілея, і листочок. Супер, Наташа, дуже добре, Наташа. Да, мені подобається. Молодчинка, молодчинка, я нічого не буду виправляти, там гарний малюночок, зразу видно щось. Це світ води, дитинка вийшло в неї це сьогодні. Значить, я показую, як рибку малювати. Да? Показую, як рибку малювати. Соломійка, ти щось хотіла запитати? Да, запитуй, показуй свій малюночок.
Ага, ти смалювала черепаху. Малювала, значить, ще трошечки черепаха. А що то на черепасі таке, можеш мені розказати? Камінчики? А можна Соломія вімкнути мікрофон? Я хочу послухати, що вона намалювала. А це організатори повинні будуть включити. Ну, в нас трошечки поки що чомусь, можливо, організатори десь вийшли. Я хотіла дівчинській Соломії послухати її. Ну, покажи мені, Соломія. Я просто не можу очами її знайти, я тут. Все добре. А вона на другій чи на третій сторіночці, дівчинка Соломія підписана. О, все, дякую, дякую. Соломія, розкажи мені трошки про свою ідею. Що ти там намалювала? Я тебе попросила водичку намалювати, а ти щось інше. Ну, я водичку в мене не вийшло. Трошки. Так, ну, що я вийшло? Тут, ну, я тут ще домалювала русала та рибу. Покажи, покажи мені, покажи свою русалу. А, це в тебе русалонька. А це рибка. Ага, русалоньку бачу. А можеш так трошки далі від камери? Я хочу на рибку подивитися. Трошки так, далі від камери. А це в тебе рибка така, так, поруч? Ну, а ось це фіолетово, це теж рибка. А русалонька де в тебе? О, це де така чорненька трошки. Покажи, покажи ще раз мені, покажи. Це ось таке чорне. Оце русалонька в тебе, так, пливе. Добре, я так і зрозуміла. А рибка з того боку, ну що ж, Соломія молодчинка, нічого, що в тебе раз на перший раз на білому фоні, але можеш показати нам ще раз, дітки, подивіться. В неї просто вийшла форма, форма черепашки, форма квіточки, русалонька. Отже, в тебе вийшло непогано на твій вік, молодчинка, диви світ, в тебе вийшов. Так, так, гарно, гарно. Їм просто. Да, ти трошечки старша, ну, буває, і в 4 роки гарно виходить. Отже, я трошечки перемотую, я, звичайно, тут захопилася, довго розмальовувала деталі, а ви можете, діти, більш узагалено малювати. Ніка щось хотіла запитати, давайте я ще раз передивлюся ваші картиночки. Дітки мене сьогодні попросили не затримуватися, закінчити трошки раніше. А давайте, Анастасія, слухаю твоє запитання. Я вже Анастасія, потім Михайлик. Показуй, Настенька. Ой, Настенька, гарно, гарно, молодець. А можеш трошечки ближче мені показати? Трошечки ближче показати. Ага, і круглі листочки я бачу, і рибок я бачу, і такі, значить, красиві ці я бачу. Ну що ж, гарно, молодець, якби мені подобається. Я нічого правити не буду, бо гарно. Михайлик, ну що, вийшло, виходить щось в тебе чи ні? Так, поки що виходить, но я не встигаю. Тому можна я вам потім у коментарях відправлю цю свою картину? Звичайно, Михайлик, а ти можеш мені показати? Покажи, будь ласка, мені. Ага, ти стараєшся і малюєш. Уже краще, правда? Уже краще в тебе виходить. Ти вже, значить, білилами малюєш квіточкою, вона вже в тебе значно краще виглядає. Добре, Михайлик, я розумію, що ти не всі встигають за цей час. Можеш закінчити, звичайно, обов'язково надсилай. Я роблю невеличкі наші інтернет-виставочки, які дивляться всі, хто цікавиться нашим каналом. Ніка, Аліса, дівчатка, слухай, показуйте, показуйте. Я хотіла показати те, що у мене поки виходить. Ніка, в тебе камера виключена. Давай увімкни камеру. Увімкни, будь ласка, камеру і покажи. Бо поки що ми бачимо чорний екранчик, добре? Добре. А зараз тебе бачимо. Показуй свій малюночок. Але я хотіла показати, що у мене поки виходить.
Супер, молодець, симпатично виходить. А, Ніка, намалюй, будь ласка, рибкам круглі очки, добре? А я ще не рисувала, тому їх ніточки. А, я розумію, Ніка, що ти не домалювала. Просто нагадую тобі, бо я вже скоро закінчую, щоб ти не забула в кінці намалювати рибки око. І буде просто супер. Мені зразу подобається, бо видно форму. Аліса, потім Кирил. Добре, дякую, так, за побачення. Так, до побачення, Ніка. Аліса. Я хотіла показати, що у мене поки що виходить. Показуй, будь ласка. Ага, ну що ж, краса, краса, Аліса. Я навіть поправляти нічого не буду. Мені дуже, я дивлюся, мені так подобається, молодчинка. Здалеку дуже гарно. Якщо здалеку гарно, то зблизька також. Молодець. Дуже добре. Кирюша. До побачення. До побачення, Аліса. Кирюша. Ну, я думаю, Кирюша, я і все. Так. Воно ж так вийшло. Молодець, і в тебе гарно вийшло. Така в тебе королевська лілія вийшла, і листочок вийшов, і рибки якісь там плавають. Кирил теж молодець, чудово справився з завданням. Ну, давайте ще Михайлик, і я вже все, я вже прощаюсь на сьогодні. Михайлику, показую свою картинку, він у нас не так давно під'єднався і трошки поки що... Михайлик, показуй, будь ласка, картинку свою, задавай запитання швиденько. Я не показати, я хочу розказати, на яку тему я тут далі буду дорисовувати буду скоро закінчувати. Добре, Михайлику, я теж буду скоро закінчувати, тож ти домалюєш потім, добре, після уроку цю картинку, домовилися? Так. Так, так, закінчиш і обов'язково надішлеш нам, якщо не все встиг зробити, не хвилюйся, наступного разу вийде краще. Єгорка, показуй ще, ти давай, Єгорка, показуй. Так? Я хочу показати, що не виходить. Я почти домалював. Майже, добре. Показуй. О, які риби у Єгора. Краса. Які риби плавають. Які риби плавають. І листочок зелений. Ну, Єгорчик, молодець. На твій вік це супер прогрес у тебе вийшов. І квіточку я білу там побачила. Да? Молодець, Єгорка. Все добре. У тебе все супер виходить. Уже можеш відпочивати. На його вік це гарно. Так, домалюєш до кінця, можеш глазик маркером, очко маркером рибі намалювати. Добре, на його вік це нормально вийшло, це добре. Марк, показуй ти, будь ласка, і будемо закінчувати. Марк. Я хотів сказати до побачення, а це міні-черепашки катер, роботи, то що конь мирається рибу. Супер, молодець! Дивіться, який в нас юний художник Марк, знайомтеся. Краса, цілий дивосвіт. І рибки, і черепашки, і лілеї, і річка. Молодець, Марк, теж на твій вік це гарно вийшло. Ну що ж, дітки, у мене все на сьогодні. Значить, ви закінчуєте дома уже... якби керуючись так моїми порадами, які вам тут давала. Ось в мене на сьогодні все. До наступних зустрічей. Дуже дякуємо вам, Аліно. Дуже класні ви, неймовірні, і ви, і малюнки. Я з вами не прощаюся. Сподіваюся, скоро побачимось на прямих ефірах. Всім бувайте. До наступних зустрічей.